На шляху до Євросоюзу у Брюсселі відзначають 10-річчя східного партнерства. Фермери рахують збитки від негоди. Чи здорожчає цьогоріч садовина? Овечий конкурс краси. Як гостей Закарпатського фестивалю вівчарство навчали? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. Один боєць підірвався на ворожій міні, повідомляють у штабі. Сьогодні бойовики з гранатометів обстріляли Богданівку на півдні Донеччини, минулося без втрат. Протягом доби окупанти здійснили 16 вогневих атак. Із важких мінометів тричі обстріляли Кримське на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. У відповідь армійці поранили трьох російських найманців. Російські танки поблизу Донецька. Окупанти не виконують зобов'язань щодо відведення важкого озброєння по всій лінії розмежування. Представники місії ОБСЄ виявили понад півсотні танків, два десятки гаубиць і три зенітні ракетні комплекси. Озброєння розміщене поза межами визначених місць зберігання. Крім того, на полігоні неподалік Покровки на схід від Донецька місія зафіксувала щонайменше 5 танків Т-72. А далі історія військового медика з передової. Валерія стала до лав Збройних сил у 25. Життя українських армійців вона рятує вже понад рік. А ще вона мама двох донечок. Як їй вдається усе поєднувати, знає Ігор Левенок. Тендітна, блакитноока, зі зброєю і в українському однострої. Валерії 25 років, військовий медик. У цьому році жінка підписала контракт зі Збройними силами України. Ну, я з дитинства хотіла стати військовослужащим. Плюс папа на виховання, потім вуз зіграв велику роль. У мене бакалаврат закінчений, спеціальність історія. Вона не ховає обличчя, розповідає, воює за свій рідний український Донбас, за свою родину і двох донечок. Їм 3 та 7 років. Розриви були, потім криша у нас побита. Ну, в основному в огород прилітала. У підвалі з дитином спали в 14-му році. Валерія не приховує. Односельці не всі зрозуміли її вибір. Коли Майдан почався, ми обговорювали, зрозуміли, що щось буде. Звісно, що саме війна почнеться, ну, що от будуть бойові дії, що дійде до такого критичного стану, ні. Але що щось буде, так, ми здогадувалися. Валерія навчалась у Маріуполі, там і познайомилася зі своїм чоловіком. Обидва народилися на Донбасі. Дуже обідно, коли слышиш, що ну, військовослужащим часто місцем говорять, ви хто, ви не відсюди, де ваша прописка, йдіть по своїм адресам. Ну, от хотілося б їм показати свій паспорт зі своєю припискою. А ще жінка говорить, бачила на власні очі, хто саме причетний до розпалювання ворожнечі у її рідному краї. Я була на автостанції Донецьк, чекала автобус Донецьк-Маріуполь. І там вже ходили козаки в папахах. Ну, якби явно не зовсім мирний житель і не зовсім Донецька. І їх Валерія називає окупантами. І поки вони не складуть зброю, жінка і надалі готова опановувати військову справу. Да, я планую закінчити курс офіцера. З Донецької області Ігор Левенок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко, телеканал Інтер. Десятиріччя східного партнерства відзначають у Брюсселі. У столиці Євросоюзу триває зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС і 6 партнерів. Це Україна, Грузія, Молдова, а також Вірменія, Азербайджан і Білорусь. Увечері зберуться президенти країн партнерства на святковій вечері у президента Європейської ради Дональда Туска. Україну представлятиме Петро Порошенко, а Білорусь замість президента Лукашенка – очільник тамтешнього МЗС. Приєднаються до них і засновники формату Східного партнерства, колишні міністри закордонних справ Польщі та Швеції – Радослав Сікорський і Карл Більд. Обговорять досягнення та нові плани. За ці 10 років вдалося покращити життя звичайних людей у кожній із 6 країн-партнерок. ЄС дуже цінує цю співпрацю. Попри складнощі та проблеми, які досі є в регіоні, ми активізували партнерство у галузі торгівлі, економіки, прав людини, громадянського суспільства, впровадження безвізу тощо. Я вважаю, що має бути чітка європейська перспектива для цих країн. Нині потрібно надати стратегічну програму для найбільш просунутих держав, таких як Україна, Грузія та Молдова.
До Брюсселя також вирушив держсекретар США Майк Помпео. Через це скасував раніше анонсований візит до Москви. Там він мав зустрітися з американськими дипломатами і обговорити ситуацію із затриманням двох громадян Сполучених Штатів, зокрема відомого інвестора Майкла Калві. З російської столиці Помпео планував їхати до Сочі на перемови з Путіним. Цього візиту держсекретар не скасував. До Сочі він вилетить завтра із Брюсселя. У Литві відбулися президентські вибори. Активність становила 56,5%. Нині на дільницях рахують голоси. На час опрацювання понад половини бюлетенів попереду колишній банкір і правоцентрист, за переконаннями Гітанас Науседа. Серед його головних суперників – нинішній прем'єр-міністр Литви, лівоцентрист Сауліус Скверняліс і консерваторка Інгріда Шимоніте, колишня міністр фінансів. Чинна президент Даля Грибаускайте не балотувалася, адже завершує другий п'ятирічний термін на посаді. 187 країн підтримали глобальний пакт щодо боротьби з пластиковим сміттям. Підписали його в Женеві після двох тижнів переговорів. Згідно з документом, країни Азії і Африки зможуть відмовлятися приймати відходи з-за кордону. Чимало розвинених країн уже багато років доправляють туди сміття нібито на переробку. Найбільший експортер пластикового непотребу – США. Угоду не підписали. Нічні приморозки, затяжні дощі та град на Львівщині. Фермери взялися рахувати збитки. Про цьогорічний неврожай фруктів і ягід попереджають уже зараз. Чи здорожчають вони на ринках, дізнавалася Христина Гашенко. Затяжні дощі та град. За декілька днів минулого тижня в області випала третина, а подекуди навіть половина місячних опадів, кажуть синоптики. Зниження температури повітря до -3 науковці називають аномальним явищем. Востаннє таке похолодання фіксували 12 років тому. В зв'язку зі зміною кліматів спостерігаються тривалі періоди бездощові і, скажімо так, короткочасні дощові періоди з великою кількістю опадів, які випадають за кілька днів. В одному із районів області негода знищила 500 гектарів посівів. Кукурудза є, є ріпак ярий, є 15 гектарів сої. 500 гектарів для, ну, для тих, хто постраждав, це суттєво, для Львівської області впливу воно мати не буде. Терміни вони ще не пройшли, і сільгоспвиробники зможуть зараз пересіяти ці посіви пізніми культурами. Від затяжних дощів постраждали і сільські городи. Подекуди замолили цибулю і часник, пожовкла кукурудза. Багато там вся кукурудза до кінця така жовтява, але кажуть, що вона відросте. Найбільше від негоди постраждали фруктові дерева. На Львівщині агрономи прогнозують низький врожай черешень та вишень. На деревах цього року загинуло майже 50% цвіту. Квітка трошки постраждала, і зараз ми вже бачимо, що зав'язалося в нас, а що буде посте. Поменшує цьогоріч на ринку і львівських яблук. Попадання шкідливих спор в квітку, середину квітки. І потім при зберіганні може виникнути така хвороба, як гнилі. Науковець Ігор Дидів прогнозує втрати врожаю полуниці до 10%. Якщо, наприклад, на листочках утвориться такий білий наліт, так якби не наче мукою посипав, мукою, це і борошнисто розстав. Економісти прогнозують, через цьогорічний неврожай на львівських ринках здорожчують фрукти та ягоди. Втім, наскільки саме, не беруться оцінювати. Тим часом в області й наступного тижня синоптики очікують дощі та грози. Христина Шанко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львівська область. Цієї ночі на околиці Дніпра підірвали банкомат, встановлений при вході до перукарні. Вибух був настільки потужним, що розтрощив двері та стіни будівлі. Уламки розлетілися на кілька метрів, а вхідні двері взагалі відкинуло на протилежний бік вулиці. Однак гроші винести грабіжникам не вдалося. Касети з банкнотами правоохоронці знайшли під уламками. Постраждалих унаслідок вибуху немає. Причетних до злочину розшукує поліція. Чергову партію контрабандного тютюну виявили українські митники. Більше тисячі пачок безакцизних марок
Закарпатець намагався провести до Угорщини через пункт пропуску Косино. Приховав їх у своєму мікроавтобусі. Митники скерували машину у бокс для поглибленого огляду та знайшли велику кількість тютюну. Ще одного контрабандиста затримали на КПП «Тиса». Під час ретельної перевірки виявили 300 пачок цигарок. У обох порушників митники конфіскували не лише нелегальний товар, а й автівки. На Мальдівах під колесами автобуса загинула українська туристка. Трагедія сталася у передмісті столиці Мале. 31-річна жінка з подругою гуляли, коли раптом побачили, що на них їде пасажирський бус. Туристки намагалися втекти, утім одна з них перечепилася та не встигла вчасно відскочити. Інша жінка врятувалася. У місцевій поліції припустили, що водій заснув за кермом. Його заарештували. Пасажири автобуса не постраждали. Невідомі напали на 4 комерційні судна поблизу узбережжя Об'єднаних Арабських Еміратів. В МЗС Королівства атаку назвали актом вандалізму, утім не поточнили, що саме сталося. Деякі арабські ЗМІ написали про серію вибухів, але уряд цю інформацію спростовує. Відомо лише, що екіпажі суден не постраждали. Витоку пального або шкідливих речовин теж не зафіксовано. Влада Об'єднаних Арабських Еміратів у співпраці з міжнародними органами почала розслідувати інцидент. Потужний землетрус колихнув район на кордоні Коста-Рики та Панами. Про це повідомляє геологічна служба США. Унаслідок поштовхів постраждали щонайменше 5 людей, зокрема 2 дітей 7 і 8 років, 17-літній підліток, а також жінки 37 та 98 років. Про їхній стан наразі нічого не відомо. Стихія повністю зруйнувала 2 житлових будинки, ще 2 частково пошкоджені. На Кубі обмежили продаж харчів. Держава, зокрема, регулюватиме реалізацію ковбаси, курятини, яєць, гороху та рису. Передбачені обмеження і щодо засобів гігієни – мила, зубної пасти та мийних засобів. До таких кроків Міністерство торгівлі вдалося через дефіцит і фінансову кризу. Раніше Сполучені Штати розширили санкції проти Куби через порушення прав людини і зв'язок із режимом Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Підводні дослідження без занурення. Чеські спелеологи вигадали 3D-технологію для віртуального створення карт затоплених печер. Як вона працює та кому стане у пригоді, знає Ольга Жидецька. Підводну технологію для дайверів-спелеологів розробили сухопутні спеціалісти. Подібний спосіб дослідження використовують для створення карт історичних і археологічних пам'яток, а також у промисловості для огляду важкодоступних місць. Програмісти адаптували нову версію для дайверів. Для 3D-картографування ми використовуємо спеціальний тримач для щонайменше 2 камер та дуже потужні джерела світла. Перевага цієї технології полягає в тому, що ми тільки збираємо дані, а обробляє їх комп'ютер в офісі. Щоправда, зовсім обійтися без занурення не вдасться. Одному дайверу таки треба керувати пристроєм. Проте йому не потрібно запливати у вузькі відгалуження. Тож технологія дає змогу проводити дослідження швидше та набагато безпечніше. Завдяки новації ми можемо зрозуміти зв'язок між коридорами печери точніше та детальніше. Комп'ютерна програма об'єднує їх. До всього ми отримуємо багато додаткової інформації про походження печери, її формування та будову. Поки чеські спелеологи випробовують віртуальну 3D-картографію у затоплених печерах неподалік Хінова. Далі сподіваються дослідити інші по всьому світу. Окрім того, нова технологія має полегшити підводну геологічну розвідку, а також допоможе під час рятувальних операцій. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». У Лівані будують незвичайний підводний парк. Для цього за 3 кілометри від узбережжя у Середземне море занурюють старі автомобілі, літаки та військові машини. Екологи впевнені, ці купи брухту стануть новою домівкою для численних морських мешканців і мекою для дайверів з усього світу. Списану техніку для майбутнього заповідника активісти попросили у Міністерства оборони, а також підібрали на місцевих смітниках. Український футболіст Олександр Зінченко став чемпіоном Англії. Його команда «Манчестер Сіті» виграла тамтешній чемпіонат. Англійську прем'єр-лігу вважають найсильнішою у світі. Це вже 2-й титул українця за останніх 2 сезони. За цим показником Зінченко навіть випередив зіркового Андрія Шевченка, який у складі «Мілана» вигравав чемпіонат Італії лише раз.
Фанати всю ніч святкували перемогу команди разом із її футболістами на центральній площі Манчестера. Виявляється, і на Запоріжжі, де немає гір, скелелазам усе ж є де помірятись у спритності та витривалості. Днями тут відбувся 21-й чемпіонат України з гірського туризму. Де саме змагалися та за що боролись у репортажі наших кореспондентів. Ось такими стрімкими гранітними скелями вкрита фактично вся західна частина Хортиці. Тож острів на Дніпрі давно вже не просто туристичний об'єкт, а й місце справжніх спортивних баталій. Наразі серед скелелазів. Минулих вихідних тут зібралися команди зі спортивного гірського туризму з усієї країни. Учасники не просто підкорювали скелі, а й виконували складні технічні вправи, одна з яких – порятунок в горах. Самовилази спортсменів із тріщин, условних тріщин, це різні види транспортування условно пострадавшого в коконі, за спиною сопровождаючим і так далі. Самі ж скелелази кажуть, сила м'язів тут не завжди головне. Перш за все, треба багато думати, придумувати тактику. Це ще заставляє працювати мозок. Раніше подібні змагання проходили в Криму, але наразі спортсмени задоволені крутосхилами та урвищами Хортиці. Звісно, в Україні є ще кілька точок для проведення соревновань. Например, в Южноукраїнській. З точки зрення дистанції, може бути там горне препятствие, може лучше вийти із-за длини маршрутів. Ну, а якщо взяти комплексну оцінку, то, мені кажеться, Хортиця – саме удачне місце. Попри складність змагань, кажуть спортсмени, гірський туризм до снаги і слабкій статі. Потому что на самом деле это очень интересно, захватывает опасность, экстрим, адреналин. Люди всегда тяготели к чему-то такому необычному, опасному. Учасники також говорять, долають скелі не лише заради адреналіну та золота змагань. Ну і в основному ми вже їздимо не ради побід, а ради так, отримати удовольствие від дистанції і пообщатися вечером, тому що ми бачимося тільки на соревнованнях, це раз в два місяці, условно говоря. А ще в один голос запевняють учасники, Хортиця – місце енергетичної сили. Тож після фізичного навантаження можна зайнятися і медитацією. Іван Іліна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. П'ятирічна Юля потребує нашої з вами допомоги. У дівчинки рак крові. Єдиний шанс на життя – пересадження кісткового мозку. Прооперувати дитину потрібно якомога швидше, кажуть медики. Коштуватиме хірургічне втручання – 300 тисяч доларів. Таких грошей батьки дівчинки не мають, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Маленька Юля жалілася на постійний кашель, втому та біль у ногах. Тоді здали усі необхідні аналізи. Медики поставили страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Здала вона загальний аналіз, зразу кров згорнулася. Це як материнське серце, душа мені розривалася. Я того ранку не могла заснути і не могла нічого їй сказати. Дівчинку лікували в Україні. Згодом рятувати життя маленької Юлі взялися медики із приватної клініки в Італії. Нічого їй не допомагало лікування, тільки в неї бластики зростали, що мали зменшено, зростали. І сказала нам Італія, що вони вже не можуть, не мають чим її пролікувати. Чим могли, і тим пролікували. Шанс на життя Юлі дають в одній із клінік Ізраїлю. Тоді дитині провели ще один, сьомий і останній блок хіміотерапії. Тепер єдиний порятунок – пересадка кісткового мозку. Коштує операція 300 тисяч доларів. За місяць часу нам такої суми не заробити ніде, напевно, за все життя не заробимо. Ми всіх просимо і будемо дуже вдячні, хто підтримує нас. Гроші на операцію Юлі допомагає збирати український фонд. Українки збираються і по 100 гривень, і ці гроші теж дуже потрібні, бо надія лише на простих людей. Жодні впливові люди, жодні великі фонди, на жаль, не мають змоги нам допомогти, тому потрібна кожна копійка. Діти також свої копілки розбивають і віддають копійками. Незважаючи на тяжке і тривале лікування, п'ятирічна Юля залишається енергійною та веселою дівчинкою. У малечі єдине бажання – повернутися якнайшвидше додому. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Допомогти дівчинці може кожен. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Автофест в Івано-Франківську влаштували традиційний щорічний автопробіг та виставку ретро-автівок. Усе бачила Жанна Дучак.
Колона відполірована до дзеркального блиску залізних старожилів. Під супровід духового оркестру з'їжджає вулицями Івано-Франківська. Ось ця невеличка блакитно-біла французька красуня – рідкісна колекційна модель 39-го року. В Україні таких декілька. Попри поважний вік, машина й досі на ходу. Всі деталі оригінальні. Ми її знайшли тут в області, почнемо з цього. Вона їздила по Коломийщині, і вона була як вижитий лимон. Машина могла б вже от-от, мала вже піти на за кордон фактично. І ми в останню хвилину фактично її забрали за любі гроші. Машина впізнавана, особливо серед українських кіноманів. Саме на ній роз'їжджав знаменитий актор Луї де Фюнес. Поруч красується ще один ретро-ексклюзив – 60-річний Volkswagen Жук. Творіння відомого німецького конструктора Фердинанда Порше. Наймасовіший автомобіль в історії. Його створили спеціально на замовлення Гітлера. Він цікавий тим, що їх випустили аж 22 мільйони. 22 мільйони. Саме цікаво тим, що воно воздушного охолодження, і вона ні на одному підйомі вона ніколи не грілась. А ось ця Toyota Corolla 77-го року в Україні єдина. Модель була випущена в лімітованій кількості. Скільки саме, ніхто не знає. На реставрацію її власник Ігор витратив 3 роки. Трошки грошей так прийшлося витратити, відреставрував. Не можу сказати, бо жінка, якщо знає, буде мені потім. А це вже діти ще радянського автопрому воєнних часів. Машина для перевезення піхоти і поранених – ГАЗ-67. Автівка встигла побувати на фронті, а після ще декілька десятиліть возила директора школи. Він зламався, він відстав від колони, скажімо так, і його затягнули в місцеве там господарство. Кількість ретроавтомобілів, які представляють щороку Івано-Франківську, невпинно зростає. Організатори виставки пообіцяли здивувати новими ексклюзивними експонатами і наступного року. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Овочий фестиваль на Закарпатті влаштували незвичайний конкурс краси та частування бринзою. А ще гості фестивалю могли спробувати себе в ролі вівчарів. Довелося заганяти отару на пасовище. Побувала на святі і наша знімальна група. На старт! Увага! Марш! Поїхали! Овечі перегони на фестивалі бринзи на Хущині організували вівчарі. Найспритніші змагалися у 3 етапи. Переможницею стала овечка Муреша. На п'єдесталі Сіна гордо отримує золоту медаль. Це неймовірно! Перше місце! Макларен Дуля! Власник розповідає, Муреша – найжвавіша в отарі. Тому в її перемозі не сумнівався ні хвилини. А поки одні отримують нагороди за спортивні досягнення, інші прикрашаються. Ми ставимо бантик, зараз намалюємо губи і вона готова. Причепурених красунь по черзі виводять на подіум. Журі глядачі «Міс вівцю 2019» визначали за оплесками. Мені саме менше було всяких там бантиків величезних і так далі. Вона, напевно, виграла своєю красою природньою. Ну і який овечий фестиваль без бринзи? Це більш вистояний є. Такий менш солений, а це більш солений. Тож спробуйте. Ці всі свіжі сири, а ця воно вже рік вистояно в такій діжці. Для всіх відвідувачів вівчарі організували майстер-клас з виготовлення бринзи. Для цього 50-літрові діжки наповнили свіжовидоїним овечим молоком. Почастували свіжим і гостей. Хвилина до придбання молока. Обалдеть, не перевершений. А далі в бочки залили натуральний сичуг, або, як кажуть закарпатські вівчарі, клягу. І через 40 хвилин почали приготування. Розколотили, вистоялося час. Далі ми перетинали і тепер скручуємо все. Так і скрутили, і зараз руками будемо витаскувати. Все готове. Фестиваль бринзи у Горінчеві відбувся вперше. Вівчарі сподіваються зробити захід традиційним. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. На все добре.